Волинські освітяни вправлялися у техніці керування байдарками на Хрінецькому водосховищі. Виїзний навчально-практичний тренінг з водних видів спорту влаштували для викладачів факультету фізичної культури, спорту та здоров'я Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. За тренуванням викладачів спостерігала Ольга Яцюк. Якісні знання дають кваліфіковані викладачі. Факультет фізичної культури, спорту та здоров'я Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки використовує різні методи для підвищення кваліфікації та вдосконалення практичних навичок і вмінь своїх педагогів. Красиве і велике плесо Хрінницького водосховища – хороше місце не лише для активного літнього відпочинку та подорожей на байдарках, але й тренувань та змагань з водних видів спорту. На факультеті фізичної культури, спорту і здоров'я Східноєвропейського національного університету ми розвиваємо досить багато видів спорту. Зокрема, на професійному рівні в нас є легка атлетика, баскетбол чоловічий, волейбол жіночий і водні види спорту. Тож сьогодні викладачі нашого факультету приїхали на практичний семінар з метою вдосконалення професійних навичок, техніки безпеки, адже все-таки ми даємо перше джерело, ми даємо студентам знання, і ми повинні в першу чергу самі володіти на високому професійному рівні цими навичками, вміннями і знаннями. Майстер-клас зі складання байдарки показав Василь Войтович, який ще з дитячих років займався спортивним туризмом. Не раз побував у складних пішохідних, лижних та водних походах, тому охоче ділився досвідом зі своїми колегами. Ми з викладачами факультету фізичної культури, спорту та здоров'я зібралися на Хрінницькому водосховищі для того, щоб провести семінар-практикум з каякінгу, ознайомитися з технікою складання, з технікою поводження, технікою безпеки на воді, елементи керування, як правильно тримати весло, як долати якісь певні маленькі перешкоди. Гребля на байдарці, як і будь-який інший вид спорту, має свої правила. Потрібно знати, як сідати і де, адже на судні місце має значення. Як правильно тримати весло, робити грибки та виконувати різні маневри за вказівкою капітана. Один з членів екіпажу виконує таку роль, керує курсом судна та подає чіткі команди. Веслування на байдарці не є складним, вони досить маневрені, проте важливо чітко розуміти та виконувати правильні рухи. І довести їх до автоматизму, аби потім навчати цим азам студентів. Східноєвропейський національний університет сприяє і підтримує такі виїзди викладачів на природу і навчання, здобування практичних навичок з різних видів спорту, правила користування каяком, як правильно розвернутися, як правильно весло тримати. І в першу чергу ми повинні навчитися робити ці всі маневри, щоб навчати інших. Легко почуваєшся, коли в тебе уже є певний досвід, зауважує майстер спорту з легкої атлетики Жанна Мудрик, для якої це вже не перший сплав. Дуже подобається нам сплавлятися, ми вже неодноразово сплавлялися. Перший раз років 3 тому ми зі студентами по старю плавали десь кілометрів 25. Сьогодні в нас коротенький був заплив кілометра. Десь 2 кілометри в один бік і назад. Дуже-дуже враження, просто бомбезні. Під час водних походів або змагань можуть бути різні нестандартні ситуації. І в кожному випадку потрібно не розгубитись, а правильно та чітко діяти. Адже від цього залежить здоров'я людини. Цей тренінг дав можливість кожному розширити свої вміння та набути важливого практичного досвіду, аби передавати свої знання іншим. Сьогодні ми опановували техніку володіння байдарками, як правильно сідати, як правильно веслувати. Техніку безпеки нам розповідали, поведінки на воді. Залучаючи студентів до різних видів рухової діяльності та спорту, важливо навчити практичним вмінням, аби в подальшому вони були хорошими фахівцями в галузі фізичного виховання. Ольга Яцюк для новин на часі.